Чи хотіли ви дізнатися про своїх друзів, колег щось надтаємне? Це можна зробити дуже безболісно і просто за допомогою фізіогноміки, адже наше обличчя і наші риси характеру, саме обличчя, ніс, губи, чоло, може розповісти про нас більше. Головне – правильно вміти це читати. І в цьому нам сьогодні допоможе фізіогноміст Світлана Назарук. Пані Світлана, доброго дня вам. Доброго дня, дякую за запрошення. Розкажіть, будь ласка, що ж таке все ж таки фізіогноміка і чому ви захопились цією цікавою справою? Фізіогноміка – це метод візуальної психодіагностики людини. Для того, щоб продіагностувати людину, є досить багато способів і методів. Це і тести, і це різні малюнки, і це різні питання. Фізіогноміці не потрібні ці всі методи, достатньо лише подивитися на обличчя людини, і можна вже зрозуміти про її характер, манеру поведінки, сильні сторони, слабкі сторони, і чого можна очікувати від людини в певній ситуації, і як вона себе звикла вести, і як вона себе може повести при різних ситуаціях. Фізіогномікою я зацікавилася досить давно, ще будучи на першому курсі університету, і ось порахувала, що вже 14 років, як я мріяла бути фізіогномістом, і лише зараз я реалізувала свою мрію. І за якими критеріями ви оцінюєте те чи інше, як людина себе може повести, який в неї характер, яка вона взагалі? У людини є вроджені маркери, риси обличчя і набуті. Я це порівнюю, мабуть, з таким з телефоном, який має заводські налаштування, які змінити неможливо. А також різні додатки, які можна завантажити на телефон і разом з тим створити певний профіль свого телефону. Так само і людина. В неї є вроджені маркери, які змінити не можна. Це щелепа, це лоб, скошеність лоба, а також набуті, які з'являються в людини в залежності від того, як вона себе веде, що вона проявляє, що вона розвиває. І саме ці набуті маркери, вони мають набагато сильнішу вплив на людину, ніж вроджені. Можете нам розповісти трішки, да? Охарактеризувати, до прикладу, мене чи когось іншого? Да? Бо я знаю, що якщо там довгий ніс, то це вже щось означає. Пухлі губи – це вже щось означає. Що б ви розповіли нашим глядачам те, що найперше кидається в очі? Спочатку я оцінюю саме пропорцію челюсті, щелепи, тому що ширина говорить про те, яка людина стресостійка. Чим ширша щелепа, тим людина більш стресостійка. Чим вона вища, тим вона має більшу напористість і вміє тиснути як на себе, так і на оточуючих. А щодо губ, це досить цікаво, тому що на руках ми відчуваємо руками. Ми відчуваємо холод, тепло, різні текстури. І на губах цих точок є в 200 разів більше. І саме губами ми відчуваємо емоції, ми відчуваємо людей і ми відчуваємо ситуацію, яка є навколо нас. Тобто губи, пухлі губи, можна сказати, що це людина емпатична. Ми зараз знаємо, що дівчата особливо полюбляють робити уколи краси. І іноді видозмінюють своє лице трішки в інший напрямок. Роблять собі гостріші скули, так, витягують підборіддя, додають пухлості саме губкам. Чи впливає це потім на їхній характер? Чи може це змінити людину? Чи все ж таки людина залишається такою, як вона була, і ці зміни на неї не впливають? Насправді вони впливають, можливо, не настільки кардинально, але все-таки впливають. Досить часто на носі роблять операції, або його скорочують, або там його піднімають, різні маніпуляції. І це також впливає на інтуїцію людини. Якщо ми говоримо про губи, то досить часто людина може втратити ось це відчуття емпатичності, відчуття розуміння інших людей. Тому так, це впливає, але потрібно розуміти, для чого ви це робите. Просто для краси, чи все-таки є якась потреба це змінити своє обличчя? Як описує нас ніс? Ніс, очі, брови, чоло? Ніс відповідає в нас за інтуїцію. Тобто в залежності від того, яка форма носа, яка довжина носа, яка ширина носа, яка висота носа, можна проаналізувати, чи людина заглиблюється, чи людині достатньо розбиратися в чомусь одному. Наприклад, основа носа, вона буває як пряма, так і курносі люди, так і з опущеним кінчиком. Про що це може говорити? Коли основа носа пряма, то це означає, що людина дуже гарно розуміє, коли їй щось казати, коли їй щось не казати, коли щось діяти, коли не діяти, коли інформацію залишати для себе, а коли її віддавати. Люди ж з курносим носом можна порівняти з дітьми. Знаєте, коли діти прибігають і все розповідають, вони таких емоцій, все, що вони знають, вони все віддають. Тобто інформація віддається досить легко. Саме в курносих людей, коли кінчик носа
носа підняти доверху, інформація віддається дуже легко. А от люди з опущеним кінчиком носа, це можна побачити по багатьох політиках наших, вони дуже багато козирів залишають при собі. Вони кажуть тільки те, що потрібно знати, а те, що може нести якусь користь для нього або для когось іншого, вони залишають для себе. Тобто це люди, які в будь-якому випадку, в будь-якій ситуації, які б ви питання не задавали, вони всю інформацію не віддадуть, не розкажуть всього. Угу. Так, а що стосовно очей та брів? Чим більші очі, тим більше людина мрійлива. Чим менші очі, тим більше людина опирається на інші сприйняття і бачить світ таким, який він є. І буває, що в людини дуже-дуже великі очі. Це як позитивний маркер, так і трішечки негативний, тому що в будь-якому маркері є дві сторони. І залежить все від того, як вона його використовує. Щодо брів, досить часто ми бачимо, коли брови, трішки кінчики опущені, як в піро. Це означає, що людина недооцінює себе. Вона може бути прекрасним сім'янином, її можуть дуже сильно любити на роботі, її можуть цінувати друзі, але внутрішньо людина себе недооцінює. І внутрішньо в неї є ось таке відчуття, що мене не цінять. А що стосовно наших вилиць? Коли я навчалася фізіономіці, мені було досить цікаво, а що ж фізіономіка каже про себе? Тому що я розуміла, що себе я можу трішки прикрасити. Тому для мене було дуже важливо, щоб фізіономіст сказав все так, як є. І коли мені сказали, що у вас гарно розвинені вилиці, і ви можете знайти спільну мову з іншими людьми, я заперечила. Тому що ні, це для мене важко, я не можу, це щось не те. На мене подивилися ще раз, вибачте, у вас така характеристика. З часом, коли я вже проаналізувала своє життя, проаналізувала себе, я зрозуміла, що я працювала в сферах, де постійно потрібно було спілкуватися з людьми, і в мене це прекрасно виходило. Тобто є якісь внутрішні мої бар'єри, які мене зупиняють. І все-таки вилиці говорять про те, що людина може знаходити спільну мову з багатьма людьми і легко це виконує. То це вони які мають бути виразні? Гарно виражені. Гарно виражені, так. Зрозуміли, з цим розібралися. Рухаємося далі. Скажіть, будь ласка, як часто ви оцінюєте перехожих, яких бачите на вулиці? Чи щитуєте ви певну інформацію, чи навпаки закриваєтесь від цього, аби не знати, що це за людина, який в неї характер? Спочатку було дуже важко, тому що я дивилася і вже бачила певні риси, які вибиваються з образу, і себе зупиняла. Зараз мені вже трішечки легше, тому що я навчилася це контролювати, не намагатися всіх читати. Досить важко мені було консультувати саме своїх друзів і знайомих, тому що я знаю людину одної характеристики. А коли я робила розбір, консультацію, маркери говорили зовсім про інше. Тому я з такою осторогою йшла на консультацію і розповідала. Виявляється, що насправді людина трішки інша, ніж вона себе показує в соціумі. І дійсно фізіогноміка показує справжність людини. Хто до вас звертається? Хто є ваші клієнти? І, звісно, за якою потребою вони ходять? Для того, аби реально дізнатися свої кращі і гірші сторони, щоб пропрацювати? Чи просто, не знаю, там, прочитати себе, аби знати, хто я? Зазвичай так, звертаються саме хто я, які мої сильні сторони, які мої слабкі сторони. Звертаються люди для того, щоб вони хочуть зробити якийсь крок, наприклад, змінити роботу, але не впевнені, що в них є ці задатки, які потрібні для цієї роботи, і їм досить страшно. Але коли інша людина, яка їх взагалі не знає, розповідає про їхні сильні чи слабкі сторони, вони розуміють, що ось, дійсно, я ось така. І також часто звертаються для діагностики своїх других половинок. Також звертаються для діагностики дітей своїх. В них більше все-таки вроджених маркерів, тому що набутих досить мало, але також є певна характеристика. І взагалі фізіогноміка досить розширена, тому що фізіогномікою користуються і при підборі персоналу, тому що є різні спеціальності, різні професії, де потрібно мати певну стресостійкість чи інші якісь характеристики. Наприклад, взяти той самий кол-центр, коли є різні лінії, одна лінія продає, інша лінія консультує, третя лінія приймає скарги. І знаючи риси характеру, можна зрозуміти, що ця людина абсолютно себе буде спокійно відчувати в продажах, вона вміє лагідно підійти, вона вміє запропонувати, і людина їй довіряє, і її можна відправити на відповідну лінію. Тому фізіогноміка, в принципі, досить розширена тема, її використовують при співбесіді для того, щоб розуміти, який співрозмовник перед тобою, на що можна натиснути і чого можна чекати від людини. Цікаво слухати. Ну, це насправді ціла техніка, якій потрібно й довіряти, і, звісно, як то кажуть, вже працювати над якимись плюсами та мінусами, тому, друзі, обов'язково звертайтесь
до фізіогномістів, дізнавайтесь, хто ви насправді, якщо ви десь загубилися в цьому великому світі. Я впевнена, або Світлана Назирук, або хтось інший допоможе вам, звісно, знайти себе. Дякую вам, пані Світлана, за те, що ви розповіли таку глобальну нам тему, розповіли таємниці, деталі, які тепер кожен з нас врахує у подальшій своїй сфері діяльності. Дякую за запрошення і за розмову. А ми будемо рухатися далі, друзі. Пам'ятайте, що ви – це цілий всесвіт. І як себе дослідити, ви самі вирішуєте, чи будь це книга, чи будь це експерт. Обов'язково знаходьте себе і рухайтеся, звісно, по своєму напрямку.